Це мої огірки, які я садив 6 липня. Сьогодні 16 серпня. От які вже є плоди. Огірочки є. От завість. Я тут пообривав листочки, вони були хворі. Верх пішов добрий. От. Ну так. Бачите? От огірочки. Бач? Там висить, там висить. Ось тут висять. О. О. Тут. Завісі дуже багато є. Гарна завісь. О, дощик сьогодні пішов. От огірочки там. Ось туди пішли. Ось. Бач? Сюди гарно пішло. Чудово. Ну. Бачите? От. Там є завісь. Огірочки є дуже багато завісі, гарна. Ну так. Отак наша фасоля після дощу почала цвісти. Це другий урожай картоплі. Вже теж почала цвісти. Ну. Бач? Вже цвіте. О, три рядочки там цвіте. Три рядочки. Це фасоля. Ну, помідори, як завжди, треба буде. Прекрасно себе чують. Вже вершки пообрізував. О, сьогодні ранком дощ гарний прийшов. Ось такі діла.